Обвинувачений у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок котрого загинула 5-річна дівчина, попросив суд не позбавляти його волі. 29 вересня під час судового засідання в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя Євген Матюх, який у стані алкогольного сп'яніння торік на острові Хортиця збив родину Покровських, виступив із останнім словом. Я признаю свою вину частично, глубоко раскаюсь в содеянном. Еще раз прошу прощения у потерпевших. Прошу учесть, что я ранее не судим. С первых дней войны являюсь добровольцем ДФТГ «Щит». Страдаю хроническими заболеваниями. По месту жизни характеризуюсь положительно. Готов искупить свою вину на фронте по защите нашей Родины. Прошу суд не лишать меня свободы, я готов понести любое наказание. Постановлення потребує певного часу, тому орієнтовний час проголошення судового вироку мною заплановано на 9 годину 30 хвилин 5 жовтня. Родину захищати кожен як би довг, зараз довг повинен, але не в цьому випадку, це не наказання. Тим більше там, де формування щит, там, де він стоїть, він повністю розформірований. Нагадаємо, 29 серпня 2021 року на острові Хортиця Євген Матюх перевищив швидкість і скоїв наїзд на пішоходів, родину Покровських, чоловіка, дружину та їхню 5-річну доньку. Від травм дитина померла у лікарні 4 вересня. Водій транспортного засобу перебував в стані алкогольного сп'яніння. В його крові було виявлено 1,6 проміле алкоголю.